Відновили роботи на Довгобуді восени 2017 року. Школа в Губарівці всередині вже готова на 80%. Це стояло роками питання, тому що це Довгобуд, який був розпочатий там 20 років тому, і питання не вирішувалося. Усі роки очікування місцеві діти вчилися в будівлі садочку. Останній не був пристосований для шкільних потреб. Після здачі школи за планом тут мають вчитися учні перших-четвертих класів. Але керівництво не виключає, що і старші діти, включно до 9 класу, будуть саме тут здобувати середню освіту. Зараз в навчально-виховному комплексі в нас навчається 78 дітей. Щойно будівельники закінчать внутрішні роботи, то перейдуть до благоустрою пришкільної території. Термін виходу – найближчі 2 тижні. Это ограждение, это благоустройство, высадка зеленых насаждений, тротуары, пожарные заезды, выезды. Усі комунікації до школи вже підвели. Будівельники утеплили фасад, встановили вікна і двері. Обов'язково енергоощадні.